На початку заходу традиційне привітання. Привід для святкування нині особливий. Працівники лісової галузі Закарпаття вирішили активно відзначити Всесвітній день охорони праці. Нараду-семінар сумістили зі змаганнями. Будь-яку інформацію засвоїти на практиці можна набагато краще, переконані безпосередні учасники заходу. Навчання по охороні праці вони дають можливість зберегти життя людині. Якщо наші працівники знають, як правильно поводитися в лісі, як правильно поводитися з бензопилою, з транспортом. Після реєстрації учасники приступили до виконання завдань. Під пильним наглядом членів журі, які, власне, будуть за кількістю балів обирати кращого овальника лісу. Головна вимога при виконанні завдання – дотримання правил техніки безпеки. Лісоруби, перш за все, не повинні забувати про засоби індивідуального захисту. Це захисні каски, непрорізні костюми, чоботи з металевим носком, перчатки та навушники. Одне із завдань – на швидкість зібрати-розібрати бензопилу. Це також необхідний навик при роботі. Визначити переможця допоможуть ще кілька завдань на вправність. Зараз ми тут знаходимося на стендах. Тобто це так воно наочно показує різні вправи, які повинен лісоруб, вальщик виконувати в лісі. Ось ближче біля нас готується слідуюча вправа відокремлення сучків від дерева. Чуть далі там точність пропилу і точність спилу. Та найбільш відповідальне та небезпечне завдання – правильно зрубати дерево. Усі учасники працюють по черзі. Згідно з правилами техніки безпеки, вальник лісу повинен перш за все підготувати собі майданчик для безпечного відходу при падінні дерева. Також він визначає напрямок, в якому воно буде падати. Ну, може, ще сантиметрів 10. Трішки сюди. Вальник лісу повинен не просто володіти навичками, а й знати усі параметри зрізів. Адже інколи кут нахилу бензопили та зайві або ж недопилені сантиметри можуть коштувати життя. Відрізаються корневі лапи, щоб зняти напругу з дерева, бо саме більше напругу дає і саме таке жиловате, де може бути відкол від дерева, то є корневі лапи. Після того робиться капа. Капа робиться під кутом 45-55 градусів. Велике значення при рубці має основний зріз. Щойно дерево впало, члени журі відразу ж визначають правильність дотримання усіх вимог та параметрів. Виміряється кут під пилу. Він визначається в градусах. Так, кут під пилу 52 градуси. На цій ділянці лісу наразі проводять прохідну рубку. Під спил потрапили пошкоджені та ослаблені дерева. Учасник виконав завдання, на наш погляд, позитивно. Рішення буде підведено суддівською комісією, яка візьме аналіз протоколу під час звалювання. Значить, у протоколі визначається 20 пунктів, які впливають на критерії валки дерев. Участь у змаганнях вирішив взяти і керівник Виноградівського лісгоспу, щоправда, поза конкурсом. Каже, пройшов довгий шлях від лісоруба до директора. І оказалось, що руки, пальці ще пам'ятають, як бензопилою працювати. Ну і пропоную своїм колегам одіти спеціалку, відчути себе в шкурі лісоруба. І вони більше зрозуміють цього робітника, їхні потреби, і більше уваги і ресурсів будуть направляти на захист, охорону, на покращення, щоб це все сказується на продуктивності, відношенні і психології, і в кінцевому випадку і на фінансових результатах підприємства. Для лісової галузі, де є роботи, пов'язані із підвищеною складністю та небезпекою, питання охорони праці залишається одним з найважливіших у напрямку розвитку виробництва. Тож охороні праці тут приділяють особливу увагу. Лісова галузь входить в тройку самих небезпечних професій. За словами заступника начальника обласного управління, за минулий рік жодного випадку травми під час лісозаготівлі на території обласних лісгоспів не було. Минулого року в цілому по обласному управлінню ми витратили на заходи з охорони праці 8,8 мільйона гривень. То 20 наших лісогосподарських підприємств. Тоді як плановий показник
який розраховується, 985 тисяч. Приміром, біля 7 тисяч гривень на рік на одного працівника витрачають в Ясінянському лісгоспі. Там умови для лісозаготівельних робіт більш складні. Там є небезпечні схили, розумієте, там відповідно дозволяється, згідно правил охорони праці та техніки безпеки, на яких схилах проводиться трилювання, на яких схилах проводиться валка дерев. Це все ми навчаємо своїх спеціалістів. Статистика ж по Україні щодо травм, отриманих під час лісозаготівельних робіт, не надто тішить. Кожне дерево, яке валиться, несе в собі смертельний ризик для лісоруба. Це може бути десь чуть-чуть неправильний підпил, чи порив вітру, чи гнилизна в деревині, яка на перший погляд не видна. У нас в 2016 році загинуло 11 працівників. 8 з них загинуло саме на лісозаготівлі. І майже всі загинули саме через те, що неправильно робили, не дотримались параметрів підпилу, недопилу, саме параметрів валки. Велике значення при проведенні таких заходів має і профілактична робота з охорони праці. Незайвим міг би бути і досвід європейців. Європейці рахують, Європейська організація праці, Міжнародна організація праці рахує, що збір і обробка статистичних даних про нещасні випадки покращить ситуацію з охороною праці на Україні. До таких заходів залучають і майбутніх лісорубів. Адже на Закарпатті є заклади, молодь може отримати необхідні знання, щоб у майбутньому стати фахівцем від лісозаготівельника до еколога. Минулого разу нам вдалося поїхати із студентами, це теж для них було досить корисно. Ця от навчальна така от виробнича екскурсія чи подорож, вона дійсно підвищує і наш рівень, тому що дійсно краще побачити один раз, ніж 100 раз почути. Після виконання усіх завдань члени журі разом з учасниками заходу провели аналіз, вказали на порушення та дали свої поради. Оцей зуб не пішло. Але оте, да, той зуб, що ви залишили, воно могло прокрутити дерево, і воно пішло, воно вже не контрольоване, воно вже може піти в іншому напрямку. Після підбиття результатів визначили переможців. За словами представників Державного агентства лісових ресурсів України, закарпатські вальники лісу без сумніву зайняли б гідне місце і на всеукраїнських змаганнях. А цей досвід, який нині отримали фахівці лісової галузі, без сумніву використають у своїй подальшій роботі.